Доброго ранку, в ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Нові тарифи на водопостачання та водовідведення почали діяти у Хмельницькому та області. Про це новинам на Суспільному повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. За його словами, відтепер ціни на централізоване водопостачання становить 9 гривень 78 копійок за 1 кубічний метр, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок. Відповідна постанова набрала чинності 22 вересня цього року. Олексій Лункін додає, якщо абонент має заборгованість за послуги з водопостачання, можна скористатись реструктуризацією, тобто поетапним погашенням боргів. Максимальний термін, на який можна укласти угоду – рік. Механізм наступний – прийти на підприємство, написати заяву на реструктуризацію заборгованості при собі, обов'язково треба мати паспорт. Ну і по можливості якусь певну частину заплатити. Тобто, щоб це не гола реструктуризація була, а, скажімо так, певна сума заборгованості була сплачена. Зараз іде опалювальний сезон, призначення субсидій, і споживачі, які накупили заборгованості, вони зацікавлені в переоформленні субсидії чи оформленні нової субсидії і заключення договору на реструктуризацію. Бо з боргами субсидія не дається. Асфальтобетонні роботи на ділянці дороги Тещин-Язик напрямку Житомир-Чернівці завершені. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та прес-служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. Нагадаю, ремонт цієї ділянки дороги розпочався у червні 2018 року. На Тещиному язику аварійно-небезпечна ділянка автомобільної дороги Н03 Житомир-Чернівці. Асфальтобетонні роботи підрядником повністю завершені. Наразі проводяться роботи по облаштуванню дороги, тобто наноситься дорожня розмітка, буде встановлено бар'єрне огородження, буде встановлено нові дорожні знаки, освітлення і тривають роботи по ремонту мосту через річку Мукша. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 74 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 55 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 9 дітей – 2 хлопчики та 7 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 650 грамів. Безкоштовний проїзд у тролейбусах буде на День міста Хмельницького. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, з нагоди відзначення 588-ї річниці Хмельницького, усі жителі та гості міста у суботу 28 вересня та неділю 29 вересня їздитимуть у тролейбусах безкоштовно. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!